команду-переможця з футзалу, яка представлятиме Вінницьку територіальну громаду на районному рівні змагань пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги, обирали в одному із ліцеїв міста. До фіналу турніру дійшли хлопці 5-х та 6-х класів з 4-х ліцеїв Вінниці – 22-го, 16-го, 31-го та 6-го. Хто ж здобув перемогу, дізнаєтесь у сюжеті. До останньої хвилини закінчення матчу з футзалу – інтрига. Яка ж із 4 команд учасників змагань пліч-о-пліч стане переможцем? До фіналу змагань гри з футзалу серед школярів 5-6 класів у Вінницькій громаді вийшли 4 ліцеї – 22-й, 16-й, 31-й та 6-й. Команда, яка отримала перше місце, перейде у наступний етап. Наступний етап – це команда буде змагатися на рівні Вінницького району. Потім переможці будуть змагатися на рівні Вінницької області. І вже переможці з 5 видів спорту – футзалу, черлідінгу, спортивного орієнтування, баскетболу та волейболу – будуть представляти Вінниччину на всеукраїнському рівні. Із фінальним свистком закінчується турнір з футзалу. 6-й ліцей здобуває право представляти Вінницю на районному рівні. Воротар Артем Олійник, відбивши десятки голів, радіє та пишається своєю командою. Я прям пишаюся більше, ніж пишаюся і ще пишаюся. Команда-переможець за підтримки Вінницької міської ради отримала сертифікат на закупівлю спортивного одягу для подальших змагань. Зараз йде посилення як військово-патріотичного, так і національно-патріотичного виховання. А наші мають діти бути здорові і підготовлені. Ми не намагаємося виростити воїнів, але ми намагаємося дати ті знання, які нашим дітям обов'язково знадобляться у звичайному житті. Це перший фінал у Вінниці другого етапу змагань пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги. Далі фінальні змагання з баскетболу, волейболу та черлідингу. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.